Нові альтернативні джерела енергії тепер активно шукають і у самому Євросоюзі. Прикладом може слугувати ініціатива, реалізована у Великій Британії, коли консорціум із вчених, бізнесу і місцевих громад розробив цілі напрямки виробництва енергії з біомаси. А разом із цим з'явилася серія розробок у суміжних галузях. Йдеться про проєкт Beacon, підтриманий Європейським фондом регіонального розвитку та урядом країни. В Уельсі за рахунок застосування новітніх технологій компанії та суспільство вже отримують прибуток. Впровадження інновацій тут відбувається шляхом виготовлення продуктів із зеленої маси. За словами виробників, це зелена альтернатива для використання таких ресурсів, як вугілля і нафта. Проекти розвитку біотехнологій отримують кошти від уряду країни та співфінансуються Європейським фондом регіонального розвитку. Один із таких проєктів під назвою «Бікон» залучає інвестиції до одного із найбідніших районів Уельсу, створюючи тут нові робочі місця та допомагаючи зменшити викиди шкідливих газів в атмосферу. Ми працюємо над створенням хімікатів, паливних ресурсів та екологічно чистих матеріалів. Це не лише поліпшує екологію, а й розвиває сільськогосподарський сектор. Ми впроваджуємо новітні технології у галузі виробництва. Це зелена альтернатива горючим копалинам. Тому можна стверджувати, що Beacon допомагає збалансувати та відродити економіку Уельсу як у сфері розвитку довкілля, так і в модернізації індустріального сектору. Beacon об'єднав зусилля вчених з провідних уельських університетів. Дослідники діляться знаннями з місцевими виробниками, організовуючи семінари, наочні демонстрації, а також ярмарки. Ці знання допоможуть малому та середньому бізнесу всього Уельсу стати більш інноваційним та конкурентноспроможним на світовому ринку. Наразі більше як 70 компаній залучені до цього проекту. Ініціатива охоплює різні напрямки, починаючи зі сфери тваринництва і закінчуючи виробленням косметики та лікарських препаратів. Один із найуспішніших проєктів у цьому регіоні з переробки рослини під назвою міскантус, також відому як слоняча трава. Стебла рослини використовують для виготовлення паперових та картонних виробів, адже вони містять більше целюлози та мінеральних речовин, ніж деревина. Енергетична цінність цієї рослини надзвичайно висока, тому брикети та гранули, які виготовляють з міскантуса, використовують як біопаливо. Beacon допоміг нам у наукових дослідженнях біовідновлювальних технологій. Експерти, які працюють у цьому проєкті, поділилися інформацією щодо застосування новітніх технологій досліджень у цьому секторі. Ще одною перевагою розробки таких інновацій є виготовлення екологічно чистих продуктів для здорового способу життя. FireQuest Limited – компанія-розробник лікарських засобів, але згодом ми почали виготовляти косметичні засоби та продукти харчування. Це означає, що слід розвивати масштабніше виробництво. Beacon допомагав нам раніше, але ми також вклали кошти у нове обладнання. Ми шукали нових біоматеріалів для виготовлення косметики та харчів. Beacon започатковує нові партнерські відносини між наукою, бізнесом і суспільством. Цей проект створив у 32 рази більше робочих місць, кількість яких може збільшитися до кінця проекту. Така взаємодія підвищує рівень знань та конкурентноспроможність уельських вчених. Цей проект – яскравий приклад біоекономічної програми в дії. Такі інновації дадуть можливість зменшити шкідливі викиди, що впливають на зміни клімату. Проект також допоможе місцевим компаніям розвиватися та збільшувати кількість персоналу. Beacon стимулює місцеву економіку, знижує рівень забрудненості регіону та пропонує здорове життя для Уельсу.